Близько 18 години 30 хвилин на перехресті вулиці Салтівського шосе та вулиці Павла Дибенка сталася дорожньо-транспортна пригода. Щодо механізму, то автомобіль «Акура» рухався по Салтівському шосе з боку вулиці Академіка Павлова в напрямку вулиці проспект 50 років СРСР. А саме автомобіль «ВАЗ» виїжджав по вулиці Павла Дибенка на Салтівське шосе з лівим поворотом в напрямок вулиці Академіка Павлова. Зі слів очевидців, транспортні засоби, які рухалися в попутному напрямку з автомобілем «Акура», зупинилися дати можливість виїхати на Салтівське шосе з вулиці Павла Дибенка. Саме цьому автомобілю «ВАЗ» під керуванням водія 87-го року народження. Автомобіль «Акура» рухався по зустрічній смузі по Салтівському шосе з порушенням правил дорожнього руху. Виїхавши на це перехрестя, сталося зіткнення. Після зіткнення автомобіль «ВАЗ» декілька разів перекинувся. В свою чергу автомобіль «Акура» скоїв наїзд на перешкоду, бордюр з послідуючим наїздом на стовп міського електроосвітлення. Внаслідок даної пригоди пасажир та водій автомобіля «Акура» отримали тілесні ушкодження, були доставлені до медичного закладу. Травми легкі, ЗЧМТ, у водія перелом носа, у пасажира забиття тіла. Щодо стану водія автомобіля «ВАЗ», то бригада швидкої медичної допомоги забрала його і по дорозі до медичного закладу він в кареті швидкої допомоги помер.